Охуительно маленькая жужжалка, блядь. Это пиздец. Так, всем доброго дня, Украину. Так, у нас сьогодні новий КТМ 350. Нормально тулить? Так. Короче, новий КТМ. Ще навіть години нема. Ще навіть години нема. Короче, салона. Як не привично після ковіка? Різницю не обійдеться. Да. Тільки якась тут сідушка, да, трошки дубова, правда? Тортувата, якась на ковіку м'якше. На ковіку м'якше? Так. Да. Ну, а в іншому кові то гумно. Ну, так. Да. Так є. Я сьогодні на ковіку. Бери, в мене сьогодні. Звучать. Ну, давай, бери якусь гірку. Цю візьмеш гірку? Жені немає, Жені мотик розібраний. Він там тюнінгує. Дуже... Ще на заді хочеш підняти? Нічого собі. Але капець, Підвізка дуже грає. Дуже підвізка грає. Ти коли такого, взяв, підняв, він так зіграв, як будто він вистрілив. Я вообще ему ничего не рублю, легенько газую себе назад. Что, едем туда? Бля, страшная техника. Да, дай я кружок сделаю, мотну. Я не хочу на горки лезть, я трошки боюсь на нем. А газ такий легенький, газ. Газ дуже легенький. У нас дуже легенький капець такий. Але тут підвізка капець пливе аж. Сідушка, да, дубова, але в ковіка м'якша, але нічого. Але йому така капець такий легкий. Так, да, набирає дуже швидко обороти. Легенький дуже. Блін, набагато легше їздити на нього, ніж на ковіку. От ти вже цього мотика прям відчуваєш після китайського мотоцикла. Він тобі стає легший. І у нас одною рукою піднімати цю КТМ, після китайця. Я ще плюс боюся газу давати, тут дуже ручка газа, дуже легенька така. І ще нова техніка, і чужа. Ні, натули та й боже, блін.
Майже куру не зробив, да? Але легенький, да? Дуже легенький. Вистрелює його, ого! Це не китаєць. Чек, розумок і все. Ого, ого. Чуть-чуть газу дав, вже вистрелює. А це КТМ. А це сила. Підвіска, та ти що? Легенький дуже. Я ще поки роздуплився, як бак відкривається. Приїхав на заправку. Кручу, заправщик уже легше, то ж відламаєш. Я вже рукою б'ю. Так, думаю, по-любому має бути якийсь секрет. Нажимаєш на оту жовту пімпочку, а ти відкручуєш. А, да, кстати. Це, що в нас просто жовтенька, на неї там треба нажати, а тоді відкрутити. Капець. У нас не нажимається. А я двома руками вернув, взяв таку пальцю, нажав, то... Де? Да. Що, Дім, чим туди? Да, що, хто, бери КТМ цього, я не хочу на ньому їхати. Давай. Чужа техніка, але... Ти піди сюди до малого. Легенький, це капець. Так, нажимаємо. Завівся легко, взагалі. Ось, як бачите, скільки мотори. Взагалі, майже їх немає. Новий КТМ, вчора тільки привезли. Ого, як вистрелює. Давай разок на гірку, разок. Капец, мені там навіть на хвостик вилітає. Вистрелює, да? Просто через те, що я на ньому лягу повернувся. Це да. Але ні, я не знаю. Такий піздатий велик. Реально як велик, блядь. Велосипед. Одним словом. Що, пробуємо? Да. Ти будеш на КТМ пробувати? Ні. Ні, та ну я. Так, зараз він як біля звідти шкребер. Він ще не обкаці. Ні?
Нереально їхати, бо земля замерзла. Важко. Зараз. Понял, Сань? Ты понял, как? Легко. Сынки. Так, зараз Саня знову спробує. Зараз заїде. О, зараз заїде 100%. О! Нормас. Повезло! Повезло! Нормально. А спробуй вище підлетіти. Я ж хотів, мене підкинуло, блядь. Блін, я мотика не поставлю. Спускай його вниз, бо тут ножки немає. Я б зараз витягнув би. Старий вийду. О, я теж спущуся зараз. А? Да, я злякався. Ох, йо, мені ще перевернутий. Капець тут земля дубова. Йо-моє. Блін. Колесо переднє підбило десь. Ти ще, Саня, мене знімаєш? О, блин.
Давай! Блін, це все я. Я зцікався. Ну а що, блін? Це все я. Що, вас витягують чи як? Але, блін... Зараз... О, Саня їде, по мене підставки нема. Сань! Сань! Тебе є ножка поставити, допомогти зараз? Бо мене... Нема ножки? Ні, немає ножки. Батя. Візьми на колесо, я зараз... Чекай, я їду. Що? А, класно, я весь мокрий, у мене, блядь, яйця вже мокрі. Ні, снижак я їбав. Все, привет. Привет. Нічого собі! А ти прямо там. Що за кайф було? А? Кайф Т2. Максі з резина 6 стоїть. Та-да. Що там, Боб, зловавшись? Прогресії немає, блядь, наскільки воно охуєнно. Але ПВ, коли я Саня задираю, от копі диска ПВ. Да. Я не поняв, і що, карбюратор? Інжектор. А що, і лямбда-зонда нема? Не знаю. Два лямбда я теж кажу. Блін, тут підкидує. Раз, підкинув, і все, на задні починає ставати. Блін, хочу прямо взяти. Бо що повертати, так не цікавіше. Мова,
де фара? О, де фара? Я не то, що попав, я нирнув там десь, в якусь яму, і якось... Я там так підкинуло, капець. Молодець, считається. Нормально. Ми, короче, поставили діагноз, що ти виїжджаєш. Ти ж на Лусю їздиш, 160 кг. Так, є. А це 100. Що ти хочеш? Що, хто бере ту горку? Я ще всякий не... Давай ще раз, я за тобою. Давай зверху розрихлим це. Зверху? Замовлення зробив. Так, ось така гірка, 5 трамплінів і 6 поворотів. Взяв я останні прошку, зараз маємо заїхати. Я на ньому того разу заїхав, а зараз потрібно знову заїхати. Портфелі скинути набагато легше вже, то якихось портфелів то важко було. Ну майже. Да. Ох йо. Важко, твердий ґрунт її носить. Ну нічого. Зараз заїду. Як порталі скину, то вже вище заїхав. А то важко було. Ганя мені мотик дозволяє брати. На слом треба буде ще спробувати. Пустим, бо мама через рук піти. Тут так раз не пішов. Знову туди. Не можу вписатись. Блін, важко. Ох, йо. Фух. Блін, поскользнувся. Боже, який важкий цей тепер. Триндец. Плеча болить. Ну майже, блин. Блін, ну тут гірка, це триндець. Що там робиться знизу?
Це просто треш. Ай. Блін, капець. Важко, важко. Ще й спустити треба. Ой, блін. Короче, там стіна, тут таке. Я на копіку точно не візьму цю гірку. Нереально. Просто нереально. Тут велика стіна, ще одна. І тут таке воно все збите. А тут взагалі, я не знаю, як тут розганятися. Це просто пипець. Короче, я її точно не візьму тут, цю гірку. І треба почистити, розкатати. Ось що я взяв, камера не була включена. Забув її включити. Ось така гірка. Думав, тут буде все нормально. І спробую заїхати туди аж. Ну я дивлюсь, що я не зможу. Тут яма, стіна, там також ще і все. А тут ще такий розгончик. Ой, блін. Тут дуже важко. Ну, зато взяв ту гірку. З поворотом і з 5 метрів плінами. Короче, їдемо далі. Цю гірку я взяв. Їдемо далі. Чуть кружок дамо.
Боїться газу дати. Що грати тебе, боїться газу дати. А, це же Саня, Саня. Ого, як спихнуло. Боїться газу дати. Боїться газу дати. Що? Це мер, що? А? Що, гроси бачить? Ну мені вже було б цікаво, як він працює в отсечку. Да. Не Саш, не звідти стартували. Ох, жорстко було, блін. Ну от важко, якийсь як мох чи що. Круто. Трындец. Не, я вас не обкидал. Я хотел просто прямо выехать. Саш, пробуйте там, де я, там кращий зацеп. Ё-моё!
одно.